Останнім часом спостерігається світова тенденція до широкого використання лікарями електронних рецептів та відпуску за ними лікарських засобів з аптек. Перевагами такого нововведення є усунення необхідності ручного виписування рецептів лікарем, незрозумілий почерк, недостатня кваліфікація медпрацівника, випадкові помилки, економія робочого часу, пришвидшення доставки рецептів в аптеку, контролю за відпуском та оплатою пільгових рецептів, збору інформації про обіг лікарських засобів, створення комп'ютеризованого аналізу і профілактики небажаних взаємодій ліків в одному рецепті тощо. 2016 році створено Всеукраїнський реєстр хворих на цукровий діабет, які лікуються інсуліном. Виписку рецептів для отримання інсуліну запроваджено на комп'ютерній техніці. Це нововведення вже працює і в нашій Лубенській лікарні. Ось як воно відбувається. Коли хворий приходить по інсулін, подає свою карточку, ми знаходимо його дані в електронному реєстрі, виписуємо рецепт на комп'ютері, роздруковуємо його. Далі пацієнт отримує інсулін в аптеці 200, де вже отримані його дані в електронному вигляді. Добрий день. Це єдиний реєстр в Україні, воно зав'язано, рецепт записується. Починають виписувати, і зразу їм присваюється цей номер. Воно вискакує, програма тут за людиною сідання, який інсулін приймає, все. Випускається рецепт, тоді людина з цим рецептом оформляє печатки, стаціонар приходить сюди. Ми вбиваємо цей рецепт в програму, нам теж вискакує це в електронному віді, і там є таке віконечко відпущено. Воно полетіло на Київ, що людина отримала ці ліки. Ага. І все, другий раз вже по цьому рецепту отримати не може. Вже він полетів туди, закриваємо.